Доброго дня, шановні глядачі. Ви дивитесь телеканал «Миколаїв». В студії працює Катерина Лисюк. «Укртрансбезпека» нарешті поставила крапку в існуванні незаконної автостанції «Південь» на вулиці Пограничній. Там офіційно, на державному рівні, заборонено будь-які перевезення пасажирів. Історія існування цієї автостанції нараховує не один рік. Точніше, і автостанцію назвати це місце не можна. В народі 16-та платформа, від якої відходять автобуси, зовсім не пристосована для висадки та посадки пасажирів. Это не автостанция, это какая-то стихийная остановка. Никаких официальных документов, что это автостанция, это именно эта остановка, там нет и не было никогда. Так как мне говорили, что есть договор какой-то аренды, что они взяли какую-то часть там остановки или еще что-то, ну, это любой может взять и заниматься там любым видом деятельности, но кроме не высадки, посадки пассажиров, это не предусмотрено нашим законодательством такая услуга на той остановці, тому там вони стояти не будуть. Депутати, а точніше транспортна комісія, зробити нічого не змогли. Тому за справу взялась «Укртрансбезпека», яка контролює таку діяльність. Пригласили ми на виїзд туди, на автостанцію, начальника поліції міста Києва. Ми вместе провели там заходи, і цілий день автобусів там не було на цій остановці. Вони уїхали, згідно своїх документів, де вони повинні відправлятися на автостанцію. На жаль, покарати «Укртрансбезпека» може лише перевізників. Власники цієї незрозумілої 16-ї платформи не отримають навіть припису. На жаль, ми не можемо наложити штрафну санкцію на сам автовокзал, тому що наші співробітники і ми перевіряємо тільки тих, хто надає услугу в перевозці. А это автобусами, таксі, грузовими машинами. Ми не можемо прийти і впливати на сферу діяльності самої автостанції. Контролери чекають на зміни в законодавстві, які дозволять їм контролювати не тільки перевізників, а й мати важливі впливи на власників автостанції. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Надбузька райрада Миколаївського району відзначила 30-річчя з дня утворення. А ще свій день народження відзначило село Слівіне, яке входить до райради. Тож два села об'єдналися в одне. На захід запросили і наших кореспондентів. Надбузька районна рада об'єднує два села – Слівіно і Надбузьке. У двох населених пунктах проживає понад 1600 місцевих жителів. Попри те, що на території сіл відсутні бюджетоутворюючі підприємства, за останній рік вдалося відновити місцеві дороги, прибрали смітники, зробили вуличне освітлення. А у листопаді дві громади йдуть на добровільне об'єднання. Люди тут дуже такі, знаєте, привітливі і дуже роботячі. Труд для них на сьогоднішній день головне. Тобто вони приводять свою сільську раду, щоб вона була відповідна, щоб вона була і чиста, і охайна. Сьогодні у Слівіно подвійне свято. До Дня села приурочили відкриття нового спортивного майданчика. Зовсім нещодавно на цьому місці був пустир, а зараз бігає дітвора. Щоправда, погодні умови не дозволили довести справу до кінця, але вже навесні роботи відновлять. У планах добудувати бігову доріжку, а поруч – спорудити дитячий майданчик. Задача наша не тільки тут зробити спортивну площадку. Ми сьогодні будемо бросати визов голові сільсовіту соседнего, чтобы он тоже принял этот вызов и начал строить у себя площадку. Мы хотим построить площадки в каждом селе нашего района. Вот такая наша задача. Позитивні зміни, розповідають місцеві, розпочались у районі з появою нового голови. Жінка на День села навіть святковий торт виготовила власноруч. Пирожків напекла на цей самий, оце ж було день похилого віку. Потім я працювала, не ходила на День перемоги, то там каші наварила вона. Ну, люди не знали, такого ніколи не було. Мало хто поприходив, вона тоді їздила під двори, роздавала цю кашу, там, тому що хотілося, щоб якнайкраще. Ну, люди не привикли до того, що щось робиться. От якщо так от буде постійно, то я думаю, що всі будуть і поощряти, і от будуть іти на ці мероприємства всі. Сьогодні очікується свято. Ми сподіваємося, що буде дуже багато приємних подарунків. Жителі села Слівіно вже багато років не бачили, щоб День села відзначали настільки урочисто. Святкову програму готували власними силами. Родзинка програми – місцевий хор, який вперше за тривалий час отримав можливість демонструвати свої таланти людям. Наталія Якобсон, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
Козаки з маличку в Баловненській загальноосвітній школі учні других класів урочисто посвятили в козаки. Традиційно свято приурочили до Дня Покрови, Дня українського козацтва. Та головне, присвятили захід пам'яті видатного вчителя та легендарного тренера Миколи Дідняка. Традиція посвячувати учнів других класів у козаки існує тут з 1994 року. Дітлахи придумують своєму загону назву, гасло, прапор та обирають ройового. Малеча підходить до цього дуже відповідально, адже так їх називатимуть аж до закінчення школи. Як розповідає директор школи Олена Біла, посвята в козаків в другому класі зумовлена тим, що в далекі часи козацтва саме хлопці 7 років посвячувались у джури перед ступінь до звання козак. Час вніс свої корективи в традиції, і тепер не тільки хлопці, а й дівчата посвячуються в козачата. Ну, якби не було справжніх козачок, то не було б справжніх козаків, тому що козачка дома чекає, тил тримає, сім'ю доглядає і вірного свого козака з походу виглядає. І якби не було справжнього тилу, то куди повертався козак після бою? Там, де його чекають, люблять, на нього надіються. Однією з таких от маленьких козачок стала Єва Велика. Дівчина із захватом сприйняла новину про посвяту та має своє бачення козака як особи. Козаки – це вільні люди, вони воїни, вони борються за Україну. Ну, дівчата стають козачками, тому що вони можуть теж захищати Україну, вони можуть допомагати хлопцям. Батько Єви Олександр – учасник АТО. Чоловік пішов до війська добровольцем і тільки нещодавно повернувся на малу батьківщину. Для нього посвята донечки – велике щастя і гордість. Буде підтримувати мене, я надіюся, підтримувати нашу Україну в її намаганнях перемогти негаразди, які зараз сталися з нашою державою. Посвяту в козаки присвятили пам'яті видатного вчителя та тренера-велосипедиста Миколи Дідняка. Багато років він пропрацював у школі вчителем фізичної культури. Ще в далекі радянські часи водив школярів у походи, вчив козацьким звичаям, всіляко сприяв вивченню української історії та мови. Учні та вихованці Миколи Костянтиновича – чемпіони Радянського Союзу, Європи та світу, професори, керівники компанії. Ці люди з'їхали сьогодні для того, щоб віддати свій час і вшанувати пам'ять Миколи Дідняку. Тої людини, яка тут працювала, яка починала свій рух уже на той час, більш патріотичний рух, яка навчала людей, як треба жити, вкладувала в цих людей душу і серце. На таке потрійне свято приїхало чимало гостей. Представники сільської, районної та обласної влади, Буголиманського незалежного козацтва. Вручали нагороди і подяки, сказали багато теплих слів. А маленькі козачата поклялися на вірність ненці Україні. Рідна віра, рідна мова, рідний край понад усе! Свято вразило всіх урочистістю та масштабністю дійства. А на завершення, за традицією, новопосвячених козачат та гостей пригостили справжнім козацьким кулішем. Катерина Лисюк, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Шостий конкурс читців української патріотичної поезії імені Валерія Бойченка відбувся в Миколаєві. Понад 4 години зі сцени будинку вчителя лунали твори видатних українських поетів. Понад 150 школярів з усієї області подали цього року заявки на участь у конкурсі. Репертуар різний, обирали авторів з власних симпатій. Проте, як стверджують організатори конкурсу, головної мети – патріотичного спрямування заходу – досягнуто. В першу чергу, я думаю, що тут не так дикція, не так граматика, як в першу чергу патріотичність. Я думаю, що от цей конкурс, шостий, він відрізняється тим, що дуже насичений патріотичними мотивами і дуже хороший підбір віршів, які сьогодні діти будуть виконувати і читати. І тут в нас і Василь Стус, і Ліна Костенко, і Валерій Бойченко, ім'я, чиє носить
конкурс. Традиційно проведення конкурсу підтримали фонд «Дітям України», профільне управління «Миколаївська просвіта». Цього року на учасників чекав сюрприз. Якщо раніше вони читали поезії для таких же учнів або вчителів, то цього разу були незвичайні гості. Були запрошені військовослужбовці 406-ї артилерійської бригади. Їх появу переповнений зал зустрів стоячи і бурхливими оплесками, а потім запросили на сцену. Прозвучали вітальні слова, а потім на сцену почали підійматися учасники конкурсу. А як вона запиналась, Марія Христина, то для мене лісе все. А я подивлюсь по себе. Рівня не втримає, не обідайся. Нема ні попереду, ні позаду. Артиста таких тернов. Людмила виконувала поезію Івана Драча про Марії Заньковецьку. Емоції конкурсантки і її майстерність високо оцінили журі. Людмила отримала диплом першого ступеня. Переможцем став і юний Ярослав Приходько. Бере участь у конкурсі вже не вперше. Підготував цікаву поезію, актуальну з погляду на останні події. Сьогодні я буду читати поезію про те, що Степан Бандера – це був гарна людина. Ну і коли називають когось бандерівцем, це не є образа, це є як похвала. Гадаєш, ти мене образив, коли бандерівцем назвав? На це скажу тобі одразу, я ним не був, тепер вже став. Нагородження переможців відбудеться 25 жовтня о 14 годині в приміщенні Народного руху України. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. На стадіоні дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 стріляли. Там відбувся турнір з тактичної стрільби з пістолета. Як це відбувалося, бачила і наша знімальна група. З самого ранку на стадіон почали сходитись люди в камуфляжі та в козацькому вбранні. На футбольному полі встановили смугу перешкод. Тут свою вправність з вогнепальною зброєю покажуть не тільки дорослі, а й діти. Сьогодні ми допомогли, к нам обратился Юрій Вікторович з просьбою допомогти організувати турнір по тактиці спеціальної підготовки із пневматичного оружия. Ми, звісно, пішли на зустріч із Євгенієм Стопанюком. Совместно с клубом Fight House организовали данное мероприятие. То есть оно обещает быть зрелищным. Это будет у нас проходить три тура. Первый тур – это полоса препятствия, приближена к боевым действиям. Здесь будут обливать водой участников, ну, немножко. Будет гореть живой огонь, будет своеобразное такое минное поле, стилизованное. Второй тур – это стрессовая стрельба, где будут участники сначала получать нагрузку на руки, потом стрелять на точность. І третій тур – це скоростна стрільба. Розпочалось дійство з показових виступів дитячого спецназу. Підлітки вправно вправлялись пістолетами, продемонстрували навички рукопашного бою. Особливе захоплення учасників турніру і глядачів викликало звільнення заручників, яке також показали діти. С машины мы вот только во вторник начали и пару раз сделали, и у нас все получилось. Командная работа и больше, ну, только дружеские отношения, командная работа и все. Серед учасників турніру чимало професіоналів. Це не тільки студенти, спортсмени. Богдан Тимчаль, інструктор з вогневої підготовки, служить у поліції. У таких змаганнях бере участь вперше. Високий рівень організації, соревновання, які проводяться, вот, все на вищому рівні, дуже подобається. В принципі, своїм результатом я доволен. Необхідність цих навиків необычайно висока, тим більше в роботі поліцейського. Никогда не знаєш, що чекає тебе через наступну секунду, тому потрібно бути готовим до всього. Усього смугу перешкод пройшло 20 учасників різних вікових категорій. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Це були всі новини на цю годину. Я з вами прощаюся. Дивіться нас на телеканалі Миколаїв о 19:00.